Батько, тут я поділюсь однією річчю. Перше Солонян, перший розділ. Там є написана думка, з якою ми будемо говорити. Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві. Ви навернулися, вони звіщають про нас, 9-й вірш. Як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Ви навернулись від Бога до ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Це дуже цікава думка і ствердження, і фраза, і поняття, так? Нам, українцям, мало відомо. Тому що з таким поняттям, як ідоли, ми в житті практично не стикаємося, так? Часом там воно десь звучить, але то не є щоденною практикою в нас ідолопоклонство, так? Тому що ідолопоклонство десь там середніх віків почало набувати більш прихованої форми, нам неочевидної і неявної. Протягом багатьох тисяч років воно було очевидне і явне, тому що люди знали Бога, який створив небо і землю, і інших богів. Так? Ви знаєте, що богів є багато на світі. Під словом «бог» мається на увазі надприродня істота, яка більше за людиною має надприродні сили. Ще є слова «Господь» використовуються і інші. Так? В інших мовах є більше слів. У нас тільки два, але в інших нас ще «пан» використовували слово, так? Це те саме, що «Господь», так? Але був навіть у нас «пан Бог» такий, так, в українському пантеоні, так? Або багатобожжі, так? Українці, як і більшість світу, вони, як це називається, пантеїсти, так? Не монотеїсти, а пантеїсти. Хрест від ідолопоклонства. Відкрите богослужіння у Києві. Українці, як і більшість світу, вони, як це називається, пантеїсти, так? Не монотеїсти, а пантеїсти, вірять в багато богів. Чому так сталося? Тому що демони приходили на землю і демонстрували людям ті речі, які змушували їм поклонятися. Вони приходили, і раз, і була блискавка, і зняли фільм «П'ятий елемент». Так? Ви всі бачили. Так? Це комедійний фільм, але на практиці всі ці речі траплялися. І цікаво, що в останні часи от в фільмах показують багато речей, які, на мою думку, вони десь так приблизно відбувались. Так? Ті речі, які зараз пояснюються, там намагаються з наукової точки зору пояснити. І тому знімають такі фільми. Але не всі їх можна було пояснити ні тоді, ні зараз. І зараз ми кажемо, це просто інопланетні технології. Так? Можна називати як хочеш, так? Але вони робили такі речі, які людям недоступні були. І недоступніше і зараз, і тому їм поклонялися як богам, і тому звідтам пантеїзм взявся, так, багатобожжя, через те, що демони жили на землі серед людей. Надприродні істоти, паче ангели, які мають значно більші і ширші можливості, ніж люди. Потім це був якийсь час, потім Бог їх потрошки прибирав з землі, ви знаєте, через те був потоп, і 600 мільйонів демонів було закрито в Тартарусі. І потім траплялися ще інші всякі події, різні війни, різні історичні речі, поділ землі на континенти, такі всякі інші речі. І Бог так непомітно по чуть-чуть чистив землю від того лайна всього. І тому вони, пам'ять про них не так просто було стерти, і тому люди намагалися це якось зберегти, і вони почали робити образи і картинки, і фігурки, так? Це вже більш нам відомо, бо в історії ми то часто бачимо, ідол – це щось з дерева зроблене, так? І навіть в Біблії про це читаємо, що люди це роблять, з дерева якийсь образ, так? І він їм представляє того, кому вони поклоняються, так? Вони не колоді, направду, кланяються, а демону, який стоїть за тою колодою. Так, ми бачимо це в Буті, читаємо, так, що
про цих всіх домашні бошки, там фігурки і так далі. Так? Це не від балди і не від ідіотизму, а через те, що була вагома підстава. Так? Були ці, були, є до сих пір реальні особи, які за тим стоять. Ну, на сьогоднішній день ми того майже не бачимо, так? Деякі речі ще з Індії в нас тут з'являються, там всякі нитки на руках крутять, там, чи з наших цих мольфарів в горах там є кладуниці, які всякі речі роблять. Багато всього. Дещо з історії, там дідух, наприклад, так? Дідівський дух, який стоїть в кутку, так? От, і такі, але їх майже нема, то вже не є сучасність. А демони є, так? А і що, ідолопоклонство минулося? Ні, набуло іншої форми, більш хитрої і невидимої. Ми про це зараз поговоримо. Люди, які навертаються до Ісуса Христа, так, або до єдиного Бога, вони автоматично відвертаються від чогось, так? Коли ми повертаємося до чогось, ми відвертаємося від чогось. Оце ми бачимо тут зазначено в цьому вірші, що ви навернулись до Бога від ідолів. Коли ми навертаємося до Бога, ми відвертаємося від ідолів. І що то таке? Як це на практиці? Ну, на практиці то є так. Коли ми слухаємо благовістя, Боже Слово чуємо, і ми його приймаємо своїм серцем, і воно нам подобається, і ми з ним погоджуємося, і ми хочемо, щоб було так, як оце от говориться, так? Я хочу, щоб було так. Я це приймаю, і це означає, що не буде так, як було раніше. Я відвертаюся від чогось до чогось іншого, так? І в благовісті ж ми говоримо, так? Нема іншого імені під небом, щоб спастися людині, тільки через Ісуса Христа. І це я приймаю, і я тим самим немає іншого спасителя для мене. Я визнаю це, так? Всі інші спасителі... Хрест від ідолопоклонства. Відкрите богослужіння у Києві. Це я приймаю, і я тим самим немає іншого спасителя для мене. Я визнаю це, так? Всі інші спасителі – це підробка, так? Я єдина дорога, і ми слухаємо Біблію, Боже Слово, і Бог нас навчає. Я єдина дорога, правда і життя. Ми це приймаємо, і це означає, що більше нікого немає для мене життя ні в кому, ні в чому, так? І нема ніякої нормальної дороги, щоб жити, способу життя, крім цього, так? От, і нема ніде правди, крім того, що Бог говорить, так? Все інше заражено брехнею. Я, може, то не розумію, але приймаючи цю правду, так, відбувається цей процес. Я відвертаюся від тих думок, переконань і світогляду, який був у мене раніше, до цього. Навертаюся. І він каже, насправді ви навернулися до Бога від ідолів. Так? Оті речі, які ви думали, що то так просто, ви собі так думаєте, так то було непросто. Затим це є ідолопоклонство, і це є ідоли, яким ви служили, так? Навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Тут не договорно, а не служити їм, як ви служили їм раніше, так? Ми ще в Ефесянах то бачимо, що раніше ми були з природи дітьми гніву і чинили волю свого тіла і своїх думок, так, а не свою, так? Ми думали, що то я роблю, як я хочу. Ні, а ти робив, був рабом свого тіла і своїх думок. Яку думку в тебе вклали, так і робив. Без вибору. Рабство. От, це ідолопоклонство, а за кожним ідолом стоїть демон. Що це означає? Це означає, що ми чинили волю їхню, а тепер ми чинимо волю Божу. І немає третьої. Всесвіт поділений на дві частини. Був Божий світ, і потім від нього відділився диявол, сатана, відділився, став противником. Отож, ми або в Божому світі, так, думаємо Божі думки, чинимо по-Божому, і служимо, ну, якщо можна так сказати, скажімо так, діємо, так, в Божому царстві, або ми в дияволовому царстві, служимо дияволу, думаємо його думки і чинимо його волю. І це ідолопоклонство, поклонятись демонам. Дивіться, щоб вам це замкнулося, бо я розумію дуже чітко, що ми сьогодні для нас слова поклоніння, ідолопоклонство, вони такі трохи ладаном віддають і старою шухлядою. Ми так не говоримо. Тому важливо пам'ятати, Івана 4 розділ, концентрація, зосередження, те, на що я дивлюся, так, це поклоніння.
кому я віддаю свою увагу. Бо віддаючи увагу, я віддаю своє серце. Тако біт за бітом уваги я віддаю своє серце тому, на що я дивлюсь. Бог шукає собі, як він там сказав, справжніх богомільців, нас пише, то поклонників насправді. Насправді ті, хто поклоняється Богу, мають поклонятися в дусі і в правді. Так? В дусі це зосередження і в правді це зосередження моєї уваги, моєї істоти, мого серця. Зосередження на Бозі. А якщо не на Бозі, то на чомусь іншому. Так? І дивіться, що таке ідолопоклонство? Що тепер означає, що тепер треба думати тільки про Біблію все життя, так? І тільки в церкві сидіти весь час, і ходити, і тільки на благовістя ходити, так? У житті, так? І більш нікуди. Ні, звичайно, не означає. Ідолопоклонство – це коли я ставлю волю демона попереду Божої волі. Коли я будь-яку волю ставлю поперед Божої волі. Тоді Бог перестає бути для мене Богом. Хто у мене на першому місці? Яка думка у мене на першому місці? У нас кажуть, що так, чим ти керуєшся? Чули таке, так? Чим ми керуємося? This piece could easily become the favorite final track of a disco evening just before closing time. Для мене Богом. Хто у мене на першому місці? Яка думка у мене на першому місці? Хрест від ідолопоклонства. Відкрите богослужіння у Києві. Якщо щось займає перше місце замість Бога, то воно то є ідолопоклонство. Це для нас індикатор. Якщо щось займає перше місце замість Бога, то я в ідолопоклонстві, мене обманули демони, які стоять за тим ідолом, яку б він форму не набув. Ну, наприклад, дружина може бути ідолом? Та запросто, так? Якщо дружину поставити поперед Бога, то я вже чиню волю дружини, а потім вже слухаюсь Бога, так? І що? І дружина перетворилася на ідола, так? Ну, вона ж не колода, вона жива. Та демону все рівно. Йому байдуже, який образ обрати, так? Може бути навіть твоя фантазія в твоїй голові, яку ніхто не бачить, так? Це не обов'язково з дерева вистругувати фігурку, щоб називати її ідолом. Будь-що, що вивищує себе понад Бога в нашому житті, перетворюється на ідола, і це стається по причині демонічного енергування. Демон це енергує. Вони приходять і намагаються мене спокусити, настільки заволодівши моєю увагою, щоб це закрило мені розуміння того, що Бог вже не на першому місці. Це називається зведення. Процес зведення – це непомітно забрати мою увагу, зайняти мою увагу так, щоб непомітно для себе я почав займатися ідолопоклонством. Тобто, чинити волю не Божу, а чиюсь іншу. От. Ну, пізніше це підсилюється, перетворюється на твердині, коли я починаю це захищати і виправдовувати, і вибудовую захисні механізми довкола того, то це стає духовною твердиною, яку потім дуже важко здолати і мені, і іншому в моєму житті. А потім, в кінці кінців, перетворюється на сліпу пляму, я вже того не бачу ніколи. Глибоко в серці, в підсвідомості заховано, так? Я вже живу іншим життям. Так люди в світі живуть, в таких матрицях, забиті в такі кластери, і їх звідти дістати можна тільки Божим Словом, так? Тільки якщо вони дадуть Богові першість хоча б в чомусь, так? Хоча б послухати. Тому я вам кажу, людина, яка вас слухає, Боже Слово, яке ви їй говорите, це дар. То нічого, що він зараз там не хоче хреститись, не падає на коліна і не йде до церкви, і не купляє Біблію, так? Це не страшно. Річ не в тім. Річ в тім, що в нього потрапляє Боже Слово, він сидить, приймає. Це дає шанс його з тої матриці видерти. З тих всіх страшних твердинь, в які сатана його туди запхав, з того всього ідолопоклонства непомітного, служіння демонам, де він, направду, пов'язаний по руках і ногах, і не знає того. Єдиний спосіб – це тільки всіяти Боже Слово. Воно виросте і розірве все то, порве на шматки. Тому, коли людина слухає Боже Слово – це дар, і це шанс, і ніколи його не пропускайте. Отож, ідолопоклонство – це коли я щось ставлю попереду Божої волі. Що це означає? Щоб не попасти в ідолопоклонство, мені треба робити тільки одну річ. Мені треба Божу волю ставити на перше місце, а все інше ставити на інше місце. На друге, третє, п'яте, десяте, то вже як ти собі хочеш, так? Якщо я ставлю Божу волю на перше місце, мені гарантований успіх.
Тому що Бог, маючи першість в моєму житті, він завжди має шанс мене поправити і виправити, і зупинити, і навернути, і розвернути, і підказати, і врятувати, так? Бо Бог є в моєму житті. Якщо я Бога посуну з першого місця, він подівається з мого життя. Бог не займе ніякого іншого місця. Якщо я посуваю з першого місця, то вже все. Це вже поразка вже відбулася, просто ми зразу не бачимо, так? Тому пильнуйте, щоб Бог був в вашому житті на першому місці. Це означає, що Бог є попереду у всьому, так? Робіть Божу волю, так? А потім робіть, що хочете. Якщо ви робите Божу волю, то далі ви можете робити, що хочете, що завгодно. Ну, наприклад, читайте Біблію в своєму житті, бо то є Божа воля, так? Читайте Біблію і робіть, що хочете. А чого, як так можна, що хочете? Ну, бо читання Біблії саме по собі, воно вас буде утримувати в межах правди, так? Тому що, наприклад, день людини залежить від того, що вона слухає. І якщо я сьогодні прочитав шматок з Біблії, це змінило мій день. Зберегло від багатьох речей і спрямувало в багатьох напрямках. Ну, якщо я цього не зробив, це, ну, так, якби я вийшов з хати без штанів, так? І дивно, і холодно, і трохи незручно, і щось не так, і я не знаю навіть що. Так? І це стосується всієї Божої волі. Якщо ви робите Божу волю, ви можете робити, що хочете. Помоліться на початку дня, наприклад, так? Бо це є Божа воля. Починати взаємно... Що значить Бога на першому місці ставити? Ну, у всьому. І завжди, так? Це в часі, в просторі, в пріоритетності, у важливості, так? Це протос. Пам'ятаєте це слово? Хто пам'ятає це слово? Протос. Протос. Перш за все. 1 Тимофія 2.2, так. Протос там. Перш за все це протос. Протос це означає перший в часі, в просторі, в пріоритетності і у важливості, по рангу. Якщо Бог у вас на першому місці у всьому, то тоді ви захищені у всьому, так? Перший в часі і в просторі, так? Ну, тобто, вранці мені перше треба з Богом законтачити. Боже, ти є, благослови мені цей день. Так? От, або ще до того, Боже, розбуди мене, будь ласка, бо я не ще один будильник виключу і не проснусь, так? Перший, в часі. Так, потім і в просторі йдете в ванну і побалакаєте з Богом, так? Або попросіть чоловіка за вас помолитися за ваш день. Моя дружина так робить. От, і в пріоритетності, бо коли вам треба їхати наліво чи направо, так, то вибирайте там, де є на Божу зустріч чи на небожу зустріч. Не вибирайте небожу, не ставте когось іншого, навіть, не знаю, саму дитину свою поперед Бога, не ставте. Бо зробите з дитини ідола, так? І поруйнуєте її життя, своє життя і всіх довкола. До дитини чи до Бога? До Бога перше, потім до дитини. Хрест від ідолопоклонства. Відкрите богослужіння у Києві. Її життя, своє життя і всіх довкола. До дитини чи до Бога? До Бога перше, потім до дитини, так? Тому що Бог, він в стані воскресити вашу дитину, навіть якщо вона помре. Так? Авраам так сказав, так? І що, Бог убив його сина? Ні, не вбив, Бог добрий, так? От, і в пріоритетності, і в рангу. Отож, не займатися ідолопоклонством, тобто не вибирати щось поперед Бога. Якщо Бог вас кудись кличе, йдете туди, де Бог вас кличе, так? Інакше вас просто зведуть і обманять, і зруйнують ваше життя, і воно вам не треба. От, оце я вам сказав, всього вірша, це все звідси. Ви навернулися від Бога до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що воскресе Він з мертвих Ісуса і визволює нас від майбутнього гніву. Це 1 Солунян 1.9.10. То на сьогодні все. Далі будуть інші частини богослужіння. Боже, дякую тобі за це слово. The blues. There is a feeling.